Фермер з Березноговацької громади Віталій Кабак каже, подав заявку на модульне зерносховище міськістю до 500 тонн. Це має забезпечити йому зберігання на необхідний час близько половини врожаю. Свідомо подавалося, так як зерносховище воно дуже мобільне, його гарно би використовувати для збереження насінного матеріалу. Фермерка з Вознесенського району Тетяна Собко каже, про можливість отримати зерносховище дізналися не більше 2 місяців тому. Подали заявку і мали схвальну відповідь. Ми сподівалися на те, що це нам допоможе зберегти наше зерно, так як з нашими умовами, хоча рідко йдуть дощі, але ж нам дуже воно потрібно було, так як у нас більш відкрита поверхня, і ми зберігаємо або в складах, а це буде дуже круто. Продовольча і сільськогосподарська організація ООН реалізує цей проєкт спільно з Міністерством аграрної політики і продовольства України за підтримки урядів Канади та Японії, розповів спеціаліст з гуманітарної, грошової та ваучерної допомоги ФАО в Україні Мауро Мінетті. Ми хочемо підтримати спроможність фермерів у зберіганні зерна в Миколаївській області. Минулорічний досвід був це розподіл рукавів для зберігання зерна для 150 фермерів. Цього року 113 фермерів отримують модульні зерносховища. Роздача зерносховищ розпочалась минулого тижня. До кінця квітня планується роздати всі зерносховища. За словами фахівчині з комунікації ФАО в Україні Ольги Тістечок, з Миколаївщини подавалися на отримання зерносховищ 430 фермерів. За певними критеріями відібрали 113. Першочергово пріоритетність для нас була це фермери, які мають більше 100 гектарів землі в обробітку і які знаходяться безпосередньо близькості до лінії фронту і також мають техніку для обробки. Сільгоспідприємство, яким керує Надія Іванова, є партнером ФАО у виконанні проєкту у Миколаївській та Херсонській областях. Директорка каже, така допомога дуже потрібна і на неї давно сподівалися. На Миколаївщині, на Херсонщині є багато зруйнованих зерносховищ. Є проблематика того, що в нас, власне, 22-му взагалі вона була велика, бо, по-перше, зруйноване зерносховище, по-друге, не було куди везти, здавати. Зараз це теж не дуже зручне плече логістичне для того, щоб здавати зерно. І ми розуміємо, що в період збирання дуже низька ціна. За словами Ольги Тістечок, ФАО допоможе фермерам скласти зерносховища. Для цього задіють підрядну організацію. Крім Миколаївщини, зерносховища надаються дрібним сільгосптоваровиробникам з Херсонської та Харківської областей. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.